Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф», мене звуть Олександр. Сьогодні розповідаю про переходники для балонів. Коли знімав відео про балони, трошки про них розповів, але обіцяв розповісти ще більше. Балони в нас бувають дін та йоквінтіля. Виглядають вони... Ось так приблизно виглядає йок. Може бути він такий квадратненький. Давайте закручу. Якщо ось такий плоский та тоненький вход, це у вас буде йок. Якщо у вас регулятор дін, а балон йок, то ми беремо ось такий ось бугель адаптер, він називається. Є від компанії ScubaPro, є ще від різних компаній. Багато хто його робить і використовує. Натягаємо на балон. Вкручуємо. І отримуємо такий результат з діном. Це якщо монолітний у вас балон під йок. У мене просто монолітного нема, тому я взяв дін з переходником. А цей переходник, він ось де він, ось такий, який вкручується у балон. Давайте покажу, як це робиться. Раз. І два. Ось така серцевинка. І ось що відбувається. Тобто з діна зробити йок можна ось таким ось маленьким переходничком. Дуже швидко вставляємо, вкручуємо. Вкручуємо, фіксуємо. Все, в нас йок. А якщо з йока дін, то треба брати ось такі. От це найрозповсюдженіші єдині типи вентилів, які використовуються у дайвінгу. Нічого іншого вам, ну якщо вже там якісь схеми пішли, тоді да. Зазвичай цього вам вистачить вдосталь. Сподіваюся, все чітко недовго розказав. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину «Батискаф». А сьогодні на цьому все. Робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua». Підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і слава Україні! І слава героям! До побачення!